Час новин на Суспільному. Волинь. У студії Оксана Євпак. Вітаю. Долю Луцького районного будинку культури сьогодні вирішували депутати райради. Заклад на баланс міста хоче взяти Луцька міська рада. Районні депутати передавати комунальне майно місту не хочуть, каже представник однієї з депутатських фракцій райради Вадим Веремчук. Кореспонденти Суспільного побували на сесії. Яке рішення ухвалили депутати, розповімо у випуску новин о 19-й. На систематичному отриманні хабарів співробітники СБУ викрили головного спеціаліста Укртрансбезпеки в області. Про це розповіла речниця управління Служби безпеки в області Іванна Поліщук. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Це оперативне відео СБУ, яке зняли в момент затримання посадовця Укртрансбезпеки на його робочому місці. За версією спецслужби, він налагодив механізм отримання неправомірної вигоди від перевізників за надання дозвільних документів на міжнародні вантажні перевезення. Зелені нашарування, я їх достаю з... Здійник встановив таксу у 100 доларів США за оформлення одного документу. В середньому посадовець оформляв понад 500 таких дозволів. Також оперативники спецслужби встановили, що посадовець створював штучні черги при оформленні таких дозволів. І для того, щоб пришвидшити оформлення відповідних документів, він також вимагав сплачувати йому данину. Волинські дорожники представили результати дослідження дорожнього експерименту. Коли в старий асфальт додають рідку суміш, нагрівають та викладають у ями при мінус 14. Нагадаємо, експериментальний ямковий ремонт здійснили в Луцьку 10 січня. Проби асфальту взяли 17 січня. Тоді керівник лабораторії Служби автомобільних доріг в області Марія Гаць розповіла, по візуальному обстеженню видно, що покриття ущільнене. В лабораторії побачили таке. За лабораторними показаннями збільшилась середня густина асфальтогрануляту і зменшилось водонасичення. Є позитивні показники для подальшої роботи на автомобільних дорогах. Можна при мінус 14, можна пробувати укладувати, і тільки щоб не було і людського фактору. Тому що, як завжди, в нас ще є людський фактор. Якщо будемо дотримуватись технологій і дотримуватись стандартів, на все вийде. Керівник лабораторії Марія Гаць каже, до кінця зими дорожники ще спостерігатимуть за морозостійкістю асфальту. Це остаточний етап дослідження, висновки якого будуть на початку весни. 24-метровий рушник на сторічному полотні вишивають у Новограді-Волинському. Для вишивки використовують узори, які мати Лесі Українки Олена Пчілка збирала з 1869 року. Зробити свій стібок на рушнику може кожен охочий. Деталі у матеріалі колег з ЮА «Житомир». Серйозно ставилися до цієї роботи, щоб вона вийшла. Не було ніяких там вузлів, тому що це погані прикмети. Також, щоб не було там різних затяганок, щоб були правильно пошитані нитки. Буде красиво, будуть приходити люди дивитись. Також потім, коли я вже виросту, буду споминати, що я тут робила. Можливо, що і дітей приведу сюди, буде показувати. Як на мене, то рукоділля – це дуже цікава справа. Коли я щось роблю своїми руками, то я просто погружаюся в цю роботу. І усі ці проблеми, що в реальному житті мене турбували, вони якось на задній план виходять, і я просто задумуюсь над цим. Мені цікаво просто, тому що це старий рушник, і воно справді дуже цікаво знати історію рідного краю. Розробили ось такий ескіз рушника. Тканина не має полотняного переплетення. Це конопля, вона груба, і тут саржове переплетення. Це дуже-дуже складно. Тому перед тим, як вишивати на полотні, ми змушені використовувати таку тканину, як канва. Її потрібно сюди нашивати, лише по ній рахунок робити, а потім ця тканина забирається і вишивка лишається на тканині. Саме в цій збірці найбільший кольори – це червоний та синій.
Червоний, чорний рідко коли зустрічається. І знову ж таки буде нит мережечки в колір самого рушника, тому що мережки вишиваються тільки в колір рушника. Ну, найбільше буде це синій і червоний, так як в збірки самій подано. Ідея виникла зразу одного полотна. Ми почали його шукати. Шукали недовго, нам повезло, бо до нас в музей завітав наш місцевий колекціонер Соломін Едуард Олексійович. І якось в розмові сказав про те, що у нього є таке полотно, якому понад 100 років. Рушник буде вишиватися довго, тому що маємо 24 метри. Будемо робити все, щоб було якнайбільше узорів. Цікавий він буде тим, що узори ці, це не просто зібрані узори Олени Пчілкою, це узори, які вона зібрала саме в Звягільському повіті. Ми хочемо зберігти саме ті узори, нічого не додаючи свого, в цьому і цінність буде цього рушника. І хочемо, щоб він був народним. Тобто не просто майстрині, професіонали вишивали його, а щоб до цього долучалися всі, у кого серце, душа тягнеться до цього. Чим більше буде представлена географія на цьому рушнику, тим більше буде він цікавішим і багатшим за змістом своїм. За словами директорки музею, родини Косичів вишиватимуть рушник впродовж року. І це усі новини на цей час. У вечірньому випуску новин о 19-й розповімо про те, скільки пар зареєстрували шлюб у Радці обласного центру і якою була романтична екскурсія Луцьком від Центру туристичної інформації. Я з вами прощаюся. На все добре.